У Київському районному суді Одеси обрали запобіжний захід лікарю, який допомагав ухилянтам отримувати інвалідність. Анестезіолог обласної лікарні брав участь у схемі із залученням співробітників МСЕКу, їхніх родичів та інших медиків одеських закладів. Лікарі вигадували здоровим чоловікам діагнози та виготовляли необхідну медичну документацію на підтвердження історії хвороби, навіть робили знімки МРТ. Надалі військовозобов'язані з пакетом готових документів йшли до МСЕК, де їх зустрічали підготовлені члени комісії для оформлення групи інвалідності. Йдеться про багатомільйонні оборудки. Зважаючи на те, що тільки під час обшуків у МСЕКу було затримано двох військовослужбовців, які перебували у розшуку за фактом самовільного залишення військової частини, та п'ятьох ухилянтів. Всі вони намагалися оформити фіктивну інвалідність. Послуги Бойчука, як він їх оцінює та називає прайсом, оцінювалися ним $12 000 за групу третьої інвалідності та $18 000 за групу другу групу інвалідності. Медика звинувачують за статтею одержання неправомірної вигоди службовою особою у великому розмірі. Вона передбачає до 10 років позбавлення волі, тому прокуратура наполягала на утриманні під вартою. Лікар винайняв одразу двох адвокатів, і вони наголошували, що той взагалі не причетний до цієї справи. До його складу його службових, посадових обов'язків не входило та не входить надання будь-яких висновків щодо втрати працездатності, а отже встановлення групи інвалідності взагалі будь-яким особам. Підзахисний не входив та не входить до складу комісії відповідної медико-соціальної експертизи. Ба більше, з'ясувалося, що лікар і сам інвалід другої групи. Є навіть довідка з МСЕКу, що інвалідність оформлена минулого місяця. З кардіологічних захворювань ще з 19-го року, після перенесеного ковіду. Тромбоемболія легеневої артерії – це вискочив тромб, який перебуває в малому колі кровообігу. І хоча захисники заявляли, що СІЗО – небезпечне місце, бо там не облаштоване бомбосховище, суд ухвалив, що лікар має перебувати за ґратами. Сусувати Бойчука Івана Сергійовича, 31-91 року народження, запобіжний захід у тримання під вартою державної установи 10 слідчих ізолятор строком на 26 грудня 24 року в межах строку досудового розслідування. Втім, суд залишив лікарю можливість вийти під заставу. Щоправда, її розмір перевищує 10 мільйонів гривень. Людмила Цибренко, Аріна Небохід, Перший міський.